Так, всім привіт! Будемо ставити на ось такий кораблик автопілот, той, що я показував швидше акваробот. Ось вже кораблик трошки попередньо розкрутив. Кораблик зроблений на 3D принтері, тому називається так 3D Carp. Всередині кораблика все ось так. Ну, як звичайний кораблик, тільки трошки стінка ширша. Зараз розкрию більше і покажу, як я буду це все ставити. Ось ми вскрили кораблик, мотор 5010, флейколор. Ну, тут нічого нема, тут все чітко надруковано, все має свої місця, жодного, нічого лишнього немає. Що внизу, що уверху, моторама вже, як ми бачимо, готова, вдрукована, грубо говоря, цей в корпус. Ну і зараз підключу і вам покажу, як це все виглядає. Так виглядає верх даного кораблика. Автопілот, думаю, ставити десь в цей район, або в цей, отак, щоб було зручно, видно все. І антенку, я думаю, десь сюди приклею зараз. І тут кріпежі понаставляю і будемо далі бавитися. Отак, пройшло трохи часу, старання і автопілот на місці. Автопілот поставив сюди, прийомник буде внизу, там в нього є штатне місце на 2 антенки. Вихід на мотор і руль буде напряму сюди зав'язаний. Значить, глибиномір поставив ось так. Не суть, як плата стоїть, головне, щоб воно все працювало. І сам GPS модуль поставив вперед. Тут в мене були виходи і зразу взяв плюс на автопілот. Сюди все красиво зав'язав. Власне, поставив на пульті реверс каналу, будемо бачили, чи буде воно працювало. Так як коли підключив автопілот, в мене автоматично відкривався бункер, що створює невеличкий мінус. Зараз будемо, ну не зараз, чуть пізніше будемо пробували, чи сама плата автопілота буде знала, що в неї є реверс, чи ні. А так, плюс-мінус, ну, не так все складно. Головне нічого не палити. То саме основне. І на габарити у нас фара 12 вольтова, а на габарити мусив поставити понижаючий модуль по тій причині, що вихід з автопілота 12 вольтовий. А в мене габарити 6 вольтові в цьому кораблику. Тому змушений був ставити такий вихід ситуації. Ну, зараз плюс-мінус зберу все докупи, там вже далі відео нема змісту знімати, тому вже на воді, як зійде лід, буде далі відео про такий автопілот, тому що ніколи ним не користувався, перший раз ставлю людині його і будемо бачили, що й до чого. Всім па-па, всім дякую за увагу, бережіть себе.